У Гомелі проходить республіканська спартакіяда навученців установ професійно-технічної едукації по баскетболі. Спаборництви розпочалися сьогодні. За узнагороди змагаються зборні юнаков і дівчат усіх областей країни, а так само міста Мінська. У составі кожної команди тільки лепші спортсмени. Отбор проводився на регіональних спаборництвах. Поєдинки республіканської спартакіяди проходять на спортивних пляцовках автомеханічного коледжа і медуніверситета. Градус соперництва на таких спаборництвах завсёди високі. Стати лепшим у країні – престижно. До речі, команда Гомельської області у ліку фаворитів. Однак не тільки за перше місце змагаються навученці. Спартакіяда може відкрити двері у великий спорт. На некоторых соревнованиях у нас присутствовали, кстати, как раз и тренера национальных сборных. Ну, при мне даже подходили, просили их, как будет возможность появиться в городе Минске для отбора в хотя бы стартовый, ну, не обязательно, вернее, стартовый, но в состав команд национальных.